Так, снимаем. Такие у нас тут происходят деяния. Хорошо, мы тут зробили. Так, скільки у нас получилось рядів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, що? Я 14 нарахував. Оце два ряда. Чеша, що ти будеш тому садити? Два ящика горіхів. Я думала, що це буде купити чеснок. Здрасте, я ваша Настя. Я сюди приїхав чесник садити. Ще шиншили тут заведу. А ти знаєш, що ті горіхи потім треба сапати? Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Оце правильно. Оце правильно. В нас на той розчет, що і так виростуть. Тут во ми зле, що не дали. Отако. Це би зле. Тут во треба було дати ще одну. О, давайте ти будеш тягнути. Чуєш? А. Я не знаю, якщо буде багато, то зараз чеснику я зараз там лупну. І тут во. Бо тут Оксана, тут ряди. Будуть... Тут два ряди. Горіхи. Тут сонячна сторона. Мені до сраки. Щоб ти знала. А де чеснок можна посадити? Чесник, от тобі зробили грядку. Отут його й тич. Тут буде ряд горіхи, і там далі горіхи, там будуть ялинки. Все. Понятно? А я хочу чеснок. Ти хочи, що хочеш. Тоді буде і горіхи, і чесник. Ну, буде так. Так. І крапка. Отут буде так. Просто я не маю часу ні спорити, бо я мушу то ще поки накидувати. Іду я по сапку, бо то кури видеруть все. Розумієш? І одні, і другі. Я ще взагалі то мало вірю, що то буде. Ти розумієш, вони то спорпають так. Це буде просто капець. А ще гілками треба ще то заволочити все. Ну. Так що поїхали.